Раніше Максим Кузьменко вів новини на телебаченні. Взагалі я за освітою інженер, технолог. 10 років тому Макс купив ділянку в 30 кілометрах від столиці, виростив сад, посадив город і почав свою справу. Не тільки зручно, та ще й красиво, да, мені здається. Тепер у нього є свій цех, магазин, 20 працівників і безліч ідей для створення меблів та предметів дизайну. Насправді цю штуку може скласти будь-яка людина, в якої є руки, які ростуть з плечей. Дача Бородача. You are welcome. Яка ж дача без шашлика або без барбекю? Для того, щоб розпалити барбекю, нам потрібні дрова. Дрова потрібно принести якось в чомусь такому зручному, тому що так нести воно не завжди класно. Для цього пропоную зробити таку корисну господарську річ, як кошик для дров. У мене є готове, але я хочу повторити. Можливо, вийде щось схоже, а можливо не схоже, це все одно, аби було зручно. Тож нам потрібна буде дощечка, яка буде у нас дном. Потрібні будуть тлечки, які будуть ручками. Оптимальний розмір сантиметрів 35-40. Пробуємо 35. Буде загальна ширина нашого донишка. Можемо край, який у нас після пили, такий досить неакуратний, зачистити наждачною бумагою. До донишка потрібні будуть 4 ручки, десь загальною висотою сантиметрів 45. Ручки нам потрібно буде 4, да? Є 4 стоечки. До речі, штука ця корисна не тільки для барбекю і шашликів, але й восени, коли ви починаєте так, ось якось відчувати себе трохи прохолодно в власному будинку, то також потрібно вмикати камін або пічку, що у вас там є. Ну і тут виходять грати свою роль дрова. До речі, штука зручна не тільки для переноски дров, але й для його зберігання, тому що коли там по дому валяються ці всякі рієчки, досочки і все інше, то воно не завжди так красиво. А коли вони стоять в якомусь такому хайному стані, то це завжди краще. Все ж таки приходимо до того, що шуруповерт має бути в будь-якому господарстві, тому що ніяка річ, яку ми робимо, без нього просто не обходиться. Є така табуреточка, зараз з неї зробимо. Є табуреточка. Так. У нас лишилися такі, да, стойки.
Нам потрібно, щоб зробити ручку, просто між собою перев'язати їх. Зачищуємо наждачком. Є. Всі розміри приблизні, тому ви можете зробити так, як зручно вам, або так, як на той об'єм дров, який зазвичай використовуєте ви. Ще одна речка, даручка і все. Відмічаємо, відрізаємо. Ручку краще прикріпити на два саморізи, тому що на одному саморізу вона буде просто крутитися, як балеріна. Ну і, звичайно, тягнути за собою дрова, які просто будуть випадати. Так, конструкція готова. Візьмемо нашу вже знайому штучку. Як завжди, ми отримали таку прекрасну штуку, а тепер нам потрібно довести її до якогось такого приглядного вигляду, тому просто пофарбуємо. Щось я хочу зробити її чорною, тому що мені більше під інтер'єр підходить чорний колір. Тобто я беру чорну фарбу і просто фарбую. Найпростіший спосіб фарбування – це аерозольна фарба. Вона майже нічого не коштує. І наноситься швидко, і сохне так само швидко. Так. Краще фарбувати такою фарбою, звісно, на вулиці, тому що вона так нормальна. Нормальний ефект після неї може бути, тому краще, щоб повітря було все ж таки відкрите. Якщо у вас є якась інша фарба, то не обов'язково купувати балончик, але я ж кажу, це просто зручно, швидко. До речі, ніхто майже ніколи не читає, але на балончику написано, що перед використанням збовтувати 3 хвилини – це правда. Тому що якщо ви не збовтаєте 3 хвилини, колір не розмішається, він пігмент осідає донизу і, звісно, у вас колір буде не той, що потрібно. Thank you.
Балон фарби коштує приблизно 60-70 гривень, в залежності від виробника, і його вистачає на, мабуть, на 2-3 таких штуки вистачить. Фарба посохне десь хвилин 5, а ми поки за цей час нарубаємо дров, мабуть, щоб вже розпалити вогнище. Тож пішли. Дача бородача. Дров я вже нарубав, мабуть, ви всі це бачили, я сподіваюся. Так, тепер можна їх всі скласти, можна не всі, тому що все одно нам розпалювати багато. Ця штука дозволяє так нормально на одне завантаження коміну в домі нагрузити дров в неї. Тому, тобто, руками так не принесеш. Якось так. Зручно, та ще й красиво, да, мені здається. Ну і досить так потужно виглядає. Ну і чим не прикраса інтер'єр. Ось. Таку штуку ми зробили сьогодні, зараз будемо палити багаття. Ну, а мабуть, наступний раз зробимо щось.